проспект Свободи, зупинка площа Кирила і Мефодія. Через неї проходять 9 маршрутів. А це зупинка на площі Курятовича. Тут табло ще не працює. Воно не підключено до мережі інтернет. Поки пасажири виглядають свої маршрутки, ми розпитали, чи зручніше чекати так, знаючи, скільки часу до приїзду маршрутного таксі. Зручно, бо вже подивилися, смірка буде через 3 хвилини. Воно мені що тут є, що його немає. То на Енгельса чи де-то там було, то було дуже файно. Дивишся, скільки тобі там хвилина чи дві чекати. Дуже було добре. І приїжджали? Приїжджали, так. Я це замітила, приїжджали. Та вони не додержуються ця графіка. По нашим дорогам, ямам. Маршрутне таксі номер 14 повинно прибути сюди через 3 хвилини. Зараз ми перевіримо, наскільки пунктуальні водії ужгородських маршруток. Через 3 хвилини маршрутка прибула. На кінцевій зупинці ми запитали у водія, чи завжди він встигає вчасно доїхати до наступного місця посадки. У нас в автобусі GPS стоїть, кажуть, там на зупинці на культосвітньому училищі стоїть табло. І там все фіксує, коли має приїхати, коли приїжджає. Там все на графіку їде, все нормально. Зупинки ще будуть облаштовувати, каже Петро Бобик, начальник відділу транспорту міської ради. Ось на цьому місці повинні знаходитися порти для зарядки мобільних телефонів та тривожна кнопка виклику поліції. До нового року ці роботи обіцяють завершити. Для встановлення нових зупинок та електронного розкладу руху із міського бюджету не витрачено жодних коштів. Цей проект безкоштовний для міста, але він існує за рахунок того, що інвестор буде продавати рекламні площини, які знаходяться з боку кожної зупинки. Для міста це абсолютно безкоштовно. Місто, єдине, що місто забезпечило підведення інтернету, мережі інтернету та електропроводки до даної зупинки. Визначити час прибуття маршрутки до зупинки можна і без електронного табло, маючи при собі мобільний телефон із інтернетом. Дізнатися це можна на сайті міської ради або завантаживши відповідний додаток на гаджет. Мікулашче Миколай – один з найулюбленіших дитячих персонажів. Його з нетерпінням чекають весь рік. Та кожна дитина знає, що подарунок від чудотворця ще треба заслужити. Він приходить із неба. Миколай приносить дітям подаруночки, щоб, якщо вони чемні. Вони слухаються батьків, вони дуже чемні. Бути сухняним. А ще? Помагати мамі і слухатись. Дорослим приносить він якісь речі, а дітям приносить сладості, іграшки. Аби отримати очікуваний подарунок, дітям треба було не тільки цілий рік бути чемними, а й в цей святковий день показати Миколаю свої таланти. Малеча підготувала для чудотворця віршики та пісні. Солодощі полюбляє не тільки малеча. Святий чудотворець теж поласував печивом, яке йому принесли дітки. Натомість для малечі Миколаш приніс повні мішки подарунків. Каже, діти цьогоріч були особливо чемними та слухняними, тож кожен отримав очікуваний заслужений подарунок. Та найбільший сюрприз цьогоріч чудотворець підготував для всіх українців. Мирність, небо і щастя, здоров'я, щоб всі жили добре і без всяких проблем. І думаю, що Миколай і старається зробити, щоб всім було добре. Крім подарунку, щоб ми жили і в нормальних условиях. Менш ніж за 2 тижні, в ніч з 18 на 19 грудня, святий Миколай завітає і до діток із православних та греко-католицьких сімей.